Тема дня в студії Ані Тарашевська, а тема нашого ефіру – протидія домашньому насильству. Сьогодні ми дізнаємось про мобільні бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. У нас в студії директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчиєва та директорка обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Янковська. Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. Приємно вас бачити в нашій студії. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. З 10 по 16 вересня за сприянням фонду ООН у галузі народонаселення в Україні представники Миколаївщини здійснили навчальну поїздку до Румунії. Мета поїздки – обмін досвідом щодо комплексного підходу у попередженні та реагуванні на випадки насильства за ознакою статті та домашнього насильства. В числі делегації були і наші гості. Будь ласка, друзі, яким досвідом ви ділилися з румунськими колегами? Дійсно, цікава була поїздка у нас до Румунії. Ми за дорученням голови облдержадміністрації, за підтримки фонду народонаселення у галузі фонду ООН у галузі народонаселення України змогли поїхати в цю поїздку і дійсно отримати неоцінений досвід іншої країни, яка є однією з більш продвинутих в цьому питанні і найближчою до України, саме до Румунії, саме до міста Тргомереш, в якому ми могли, на нашу делегацію, в делегацію входили заступник голови облдержадміністрації Євгеній Шевченко, директор департаменту соціального захисту населення Світлана Вікторівна, директор центру обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, також начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації, і входили представники міста з цих же напрямків. Це безпосередньо були представник міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, представник управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради, а також були представники з поліції з обласного рівня і з місцевого рівня. І от цією делегацією, тобто щоб були представлені всі суб'єкти взаємодії, фактично відвідали скажімо так, висоміші установи, які працюють з цією проблемою в Румунії. Ну, безпосередньо ми відвідали міську раду, в якій познайомилися з основними програмами і з основними заходами, які вживають місцева влада Румунії щодо сприяння протидії насильству в сім'ї, домашньому насильству. Також ми відвідали основні установи – це лікарні, департамент соціального захисту населення, поспілкувалися з працівниками цих установ і дізналися, яким же чином вони організовують свою роботу. І дійсно, їхній досвід є цікавим, і будемо намагатися, десь порівнюючи, десь приймаючи цей досвід, приймати його і працювати на території Миколаївської області. Окрім цього, цікаві у нас були зустрічі з депутатом, яка працює на території Румунії, і вона дійсно приймала участь у розробці тих програм, які безпосередньо були прийняті по питанням насильства в сім'ї. Дійсно було цікаво порівняти досвід наш і досвід Румунії, тому що ми тільки розпочинаємо роботу щодо нормотворення в галузі насильства в сім'ї, і нещодавно Міністерство соціальної політики прийняло основні такі документи нормативні, за допомогою яких ми зараз працюємо, будуть працювати мобільні бригади і притулки для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Також цікаво було відвідати шелтер, так би мовити, це назва притулку, спеціально створеного для осіб, які постраждали від насилля сім'ї. Подивитися на ті умови, які є для цих осіб, це безпосередньо і безпека цих осіб, і життєдіяльність тих громадян, які потрапили в таку ситуацію і на даний час перебувають в цих притулках. Тобто, дійсно, з різних боків ми спілкувалися, поспілкувалися також із поліцією Румунії, яка надала нам певну інформацію щодо того, які вони вживають заходи для того, щоб попередити або вже усунути ті наслідки, які у нас є за результатами насильства в сім'ї. І таким чином кожен з представників делегації змогли поспілкуватися зі своїми колегами румунськими і отримати ту інформацію, яка нас цікавила, для того, щоб ми змогли належним чином, правильно і вже враховуючи певні помилки і напрацювання тих осіб, які працюють з цією проблемою в Румунії, запровадити цей досвід на території Миколаївської області.
Тобто ця поїздка дуже корисна для нас, так? Так. Світлана Вікторовна, да, у вас є що додати Оксану Руслановну? Ми працюємо з цією проблемою, але цей досвід був дуже цікавим, бо наші спеціалісти не навчені ще на такому рівні, тому ми будемо намагатися відповідати. А будь ласка, що таке взагалі домашнє насильство? Якщо ми поняття домашнього насильства визначено в законодавстві. Є закон про протидію домашньому насильству, і відповідно до цього закону домашнє насильство – це діяння фізичного, сексуального, економічного, психологічного насильства, яке скоєно в сім'ї. Якщо раніше це поняття розповсюджувалося лише на подружжя, то відповідно до нового законодавства це поняття розповсюджується на все оточення, на всіх родичів, а також на опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, патронатних вихователів та їх дітей. З початку цього року на національну гарячу лінію з попередженнями домашнього насильства, гендерної дискримінації, торгівлі людьми надійшло 9256 звернень. Більшість з них стосується домашнього насильства. 49% – це психологічне насильство, 36% постраждали від фізичного насильства, 14% – від економічного та 1% – від сексуального. Такі дані повідомила заступниця міністра юстиції Івана Смачила у своєму інтерв'ю виданню «Центр.нет». При цьому вона зазначила, що з початку року до органів Національної поліції надійшло 60 тисяч повідомлень про випадки домашнього насильства. Статистика переконує, що поліцейські щороку утримують понад 100 тисяч таких звернень. Однак самі правоохоронці визначають, що офіційні цифри – це лише 10% від реальної кількості вчинення домашнього насильства. На Миколаївщині за перше півріччя 2018 року у нас є дані інфографіки. І, будь ласка, ми зараз можемо подивитись, яка картина саме на Миколаївщині. Ось за перші 6 місяців 2018 року ви можете подивитись, скільки складено протоколів, скільки притягнуто за... скільки відповідає людей і за відповідальність від скоєння домашнього насильства, і скільки звернень. І що головне, у разі виникнення домашнього насильства, ви можете телефонувати негайно за номером телефону 102. Це дуже важливо. І, до речі, ми поспілкувалися телефоном з Олександром Козловцем. Він старший інспектор з особливих доручень Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Олександр, зокрема, навів статистику щодо випадків домашнього насильства на Миколаївщині цього року. Давайте послухаємо, так? Так. На жаль, на сьогодні домашнє насильство залишається однією з найпоширеніших форм порушення прав людини. При цьому вчинення такого насильства руйнує не лише гармонію в сім'ї, а й виступає передумовою злочинності в суспільстві загалом. З початку поточного року підрозділами поліції вже закінчено 24 кримінальних провадження за фактами вчинення домашнього насильства. У переважній більшості це заподіяння тілесних ушкоджень легкого ступеня тяжкості. Також підрозділами поліції задокументовано 2209 адміністративних правопорушень, передбачених статтею 173 з позначкою 2, а саме вчинення домашнього насильства. При цьому на профілактичний облік поліцейськими поставлено 1589 кривдників. У переважній більшості це особи чоловічої статі. Співробітники поліції вживаються постійні заходи з метою недопущення фактів домашнього насильства та якісного реагування на них. Зокрема, у місті Миколаєві найближчим часом планується створення мобільної групи з реагування на факти домашнього насильства, більш відомої як Поліна. Основним завданням даної групи стане саме якісне відпрацювання повідомлень про вчинення домашнього насильства. Це також інформування жертв домашнього насильства про їхні права, а також ті послуги та заходи, якими вони можуть скористатися. До складу таких груп увійдуть дільничні офіцери поліції, працівники патрульної поліції, а також інспектори ювенальної превенції, які після проходження відповідного навчання вже приступлять до виконання своїх обов'язків.
Це був старший інспектор з особливих доручень управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Олександр Козловець. І саме про мобільні бригади і йдеться в нашому сьогоднішньому прямому ефірі. Будь ласка, друзі, мобільні бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Це європейський досвід. І наскільки ефективно він працює в Україні і працюватиме на Миколаївщині? Мобільні бригади – це спеціалізовані служби для допомоги постраждалим. Це нове, так? Це нове. Да. До складу таких бригад входять психологи та соціальні працівники. В нашій області на сьогодні створено 3 бригади. Обласна, яка буде обслуговувати Березанський, Баштанський район, Снігурівку і Вітовський район. Це міська бригада, яка буде обслуговувати жителів міста Миколаєва. І Первомайська міська бригада, яка буде працювати в місті Первомайськ, Первомайському та Арбузинському районі. Якщо випадок насильства трапиться в будь-якому іншому районі, на допомогу буде приходити обласна мобільна бригада. Головною метою такої бригади є надання психологічної допомоги постраждалій особі, роз'яснення прав та можливостей особи, куди звернутися, за якою допомогою, і проведення превентивної роботи, тобто профілактики такого явища, як насильство сім'ї, шляхом розповсюдження буклетів, листівок, соціальної реклами. Скажи, я хочу ще додати, так, що створення таких бригад на території Миколаївської області, саме таких спеціалізованих бригад, які будуть працювати з випадками насильства в сім'ї, вона стала можливою. Вони зараз лише в стадії формування, так? Ні, вони вже сформовані. Працюють на території Миколаївської області. Верніше, вони розпочнуть свою роботу завтрашнього дня. У нас буде презентація першої такої мобільної бригади в Миколаївської області, яку ще не назвалась Світлана Вікторівна, на території Вітовського району. І завтра ця мобільна бригада поїде вперше в сім'ю. Тобто завтра ми презентуємо цей проєкт і чекаємо вже на якісь результати і на роботу цих мобільних бригад, які дійсно будуть надавати ті послуги, які є необхідними для осіб, які постраждали від насилля в сім'ї. Але я хочу сказати, що такі бригади, вони спеціальні такі бригади, які працюють з насиллям в сім'ї. Їхнє створення стало можливе за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні, який підтримує цей проєкт. І завдяки цьому фонду були виділені відповідні кошти, але не тільки, хочу сказати, що були виділені кошти, а ще й відбулася така цікава робота в рамках підтримки цих мобільних бригад. Я маю на увазі, що оскільки цей досвід, який ми приймали, так, і є досвід інших країн, і рівень надання цієї допомоги, він набагато вищий був, ніж на території України. І фонд народонаселення ООН надав нам таку можливість і провів безкоштовне навчання цих спеціалістів, які входять до мобільних бригад. А які фахівці входять до складу мобільних бригад? Соціальні працівники та психологи. Психологи, так. І їх навчили безпосередньо тим методикам, які вони можуть використовувати в роботі в сім'ї. Тому що ми з вами розуміємо, що просто прийти в сім'ю, які скоєно насильство, це не так легко і не завжди сім'я готова прийняти ту допомогу, яку їй готові надати фахівці. Тому дійсно це проблематика існує, і ми вдячні цьому фонду за отримані ті знання і навики, які безпосередньо вже будуть використовувати в роботі. Хочу сказати, що між Миколаївською обласною державною адміністрацією та цим фондом підписаний меморандум про взаємодію, і на підставі цього меморандуму на даний час будуть починати свою роботу мобільні бригади. Тобто вже завтра перша мобільна бригада, вона поїде в сім'ю, в якій, на жаль, достався випадок насилля. Ми маємо також телефонний коментар про актуальність та способи боротьби з цією проблемою. Я маю на увазі протидія домашньому насильству. Від начальника головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Романа Возняка. Давайте послухаємо. Домашнє насильство – це діяння або бездіяльність між членами сім'ї або родичами, зокрема, між колишнім подружжям, незалежно від того, чи зареєстровано їх шлюб, чи проживають вони спільно. За формами домашнє насильство може бути фізичне, сексуальне, психологічне і економічне.
На сьогодні держава гарантує безоплатну соціальну, медичну, психологічну, правову допомогу та тимчасовий притулок. Постраждалі мають право на конфіденційність, вибір спеціалістів за статтю та відшкодування кривдниками матеріальних збитків і шкод. Надання допомоги постраждалим не залежить від їх звернення до поліції чи до суду. Будь-які звичаї, будь-які релігійні переконання, традиції не є підставою для звільнення кривдника від відповідальності. Відповідно попередніх нормативних актів, які ми озвучували, всі зазначити, що органи національної поліції можуть складати терміновий заборонний припис, який може мати в собі певні вимоги. Це зобов'язання залишити місце проживання або перебування постраждалої особи, заборону на вхід та перебування у місці проживання постраждалої особи, заборону в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. І підставою для цього буде ініціатива поліції або заява постраждалої особи. За невиконання даного припису може бути встановлена відповідальність у вигляді штрафу, громадських робіт або адміністративних арештів. А будь ласка, друзі, які ще структури, крім ваших і вже згаданих правоохоронцями, займаються проблемою домашнього насильства? І взагалі, яка робота проводиться в цьому напрямку? Треба сказати, що питання насильства, воно комплексне питання, тому що, як вже сказала Світлана Вікторівна, є певні види насильства, і не завжди, як ми сприймаємо, що насильство – це тільки побиття або якийсь фізичний вплив однієї особи на іншу. Це може бути психологічне насилля, це може бути і економічне насилля, і тому дійсно багато структур працюють в цьому напрямку для того, щоб скоординувати свою роботу і надати якомога більше послуг і допомогти тим сім'ям, які, в яких сталося насильство. Таким чином, звичайно, ми працюємо з управлінням охорони здоров'я, як на обласному рівні, так і на місцевих рівнях. Чому? Тому що, якщо це, знову ж таки, ми кажемо про фізичне насилля, то перша медична допомога, вона є необхідною. І якщо сім'я готова до цього, то вона звертається до управління охорони здоров'я, до лікарень для того, щоб дійсно встановити свій стан фізичний в першу чергу. Звичайно, не завжди насильство відбувається між дорослими людьми. Бувають випадки, коли насилля стосується і дитини безпосередньо. Дійсно, це є проблема, це жахлива проблема, але для того, щоб дізнатися про ці випадки, тому що, як правило, і, на жаль, питання домашнього насильства – це є латентною проблемою, скритою, яку не завжди готові люди розповісти про неї. І дійсно, коли діти страждають від таких проблем, не завжди вони можуть, вміють і можуть розповісти про цю проблему. І тут же включається безпосередньо управління освіти, департамент освіти обласної державної адміністрації, також управління відділу освіти на місцевих рівнях, тому що одним із, скажімо, місць, де найбільше часу перебуває дитина, це безпосередньо або школа, наприклад, або дім. І звичайно, що виявити, чи був випадок насилля над дитиною, може шкільний психолог, вчитель, який безпосередньо працює з цією дитиною. Тому дійсно роль вчителів і роль освітян, вона є однією з визначних щодо саме домашнього насильства над дітьми. Окрім цього, звичайно, в першу чергу дізнаються, як правило, про випадок насилля в сім'ї, це правоохоронні органи, це поліція, це патрульні служби поліції, тому з ними так само ми співпрацюємо, тому що ми від них отримуємо фактично цю інформацію. Звичайно, не залишаються і осторонь органи пробації та органи ювенальної юстиції, які працюють і з дітьми в тому числі, і з сім'ями, в яких є така проблема і було скоєно факт насильства. Це ті, якби, основні структурні підрозділи органів влади, скажімо так, з ким ми співпрацюємо. Звичайно, до кого приходять в першу чергу? Да? Це і центри соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, тому що там є і психологи, і, як правило, фахівці соціальної роботи, які працюють в цих центрах на місцевих рівнях в місті. Вони одні з перших відвідують сім'ю, і так само, як і психолог, наприклад, або вчитель в школі, так само і фахівці соціальної роботи, коли вони здійснюють подвірні обходи, коли вони дають певну інформаційну, проводять інформаційну діяльність, розповідають про ті основні можливості соціального захисту, які є в сім'ї, вони, звичайно, можуть паралельно, задаючи
певні питання, дізнатися про те, що в сім'ї був скоєний факт насилля. Це що стосується органів державної влади. Але окрім цього, є в нас і відповідний центр, до якого можуть звернутися такі особи, які постраждали від домашнього насильства. І, звичайно, це ті мобільні бригади, про які ми зараз кажемо. Хочеться також сказати, що в області ця робота, вона не є фактично новою, тому що були створені мобільні консультаційні пункти, які створювалися на, скажімо так, до складу їхнього входили фахівці соціальних служб, так само психологи, поліція входили тоді, туди лікарі, але ці мобільно-консультаційні пункти, які виїжджали на територію сіл, селищ, міст, вони надавали комплексну допомогу, тобто не тільки особам, які постраждали від насильства, але і в інших складних ситуаціях, які можуть перебувати сім'ї. Тому, в принципі, ця робота була проведена. Але зараз новизна і дійсно є в нас така можливість створити саме спеціалізовані мобільні бригади, які будуть займатися тільки цим питанням. Звичайно, якість роботи вона покращиться. Окрім цього, ми також проводимо широку інформаційну роз'яснювальну роботу, як і в засобах масової інформації, так і на сторінках інтернет-видань. Окрім цього, кожного року ми проводимо таку акцію, яка називається «16 днів проти насильства», однією з ідей якої є залучення уваги громадськості до тієї проблеми, яка є, тобто до проблеми насильства в сім'ї. І дійсно, рівень, скажімо так, кількість тих сімей, яких є таке насильство, воно, звичайно, цей рівень він є високим, на жаль, для нас, але така статистика є, і ви про неї вже сьогодні казали. Також цікавим був факт, в цю суботу у нас проходив День області, мабуть, наші глядачі відвідали це свято, і в нас був створений в рамках цього свята такий консультаційний пункт, в якому прямо на центральній вулиці, на вулиці Соборній, у нас надавали консультації з різних питань, з питань соціального захисту, в тому числі з питань насильства сім'ї. Показовим було те, що багато було звернень, ну, в порівнянні з усіма зверненнями. Саме того, що люди зверталися, куди вони можуть підійти, куди вони можуть, з ким вони можуть проконсультуватися, хто може допомогти саме в рамках домашнього насильства. Ми роздавали буклети, роздавали інформаційний матеріал для того, щоб люди знали, де вони, куди вони можуть звернутися, з якими телефонами, і розповідали дійсно про те, що створені мобільні бригади, тому що однією з головних завдань, мабуть, наших є те, що ми не зможемо зупинити насильство фактично, тому що, ну, це така проблема, яка існує споконвіки, і дійсно, ну, це є проблема. Але наше завдання розповісти людям, що в них є можливість звернутися до органів влади, є можливість звернутися до спеціалізованих центрів, є можливість відкрити цю проблему, і вони повинні повірити в те, що їм допоможуть. Саме довіра до органів влади і довіра до тих спеціалістів, які зараз у нас працюють, це одна із таких моментів, які ми зможемо потім допомогти цій жінці або дитині, або навіть чоловіку, тому що не завжди страждають від насильства тільки жінки. А скажіть, будь ласка, чи є місце, куди можуть звернутися особи, які постраждали від домашнього насильства? Як уже сказала Оксана Русланівна, це в першу чергу органи поліції. Це перше, да. А ще? Як правило, люди приходять до соціального працівника або фахівця соціальної роботи. У нас є навчені фахівці, які проводять корекційну роботу як з постраждалою особою, так і з кривдниками. Крім того, в місті Вознесенську є центр соціально-психологічної допомоги, куди можуть звернутися всі, хто опинився в складних життєвих обставинах. Ви можете зараз, Світлана Вікторівна, озвучити телефон? У нас залишається 2 хвилини, щоб ми встигли, щоб глядачі почули. Для звернення з цього питання можна звернутися за телефоном 37 64 88. Це психологічна служба, яка надасть термінову допомогу. І є телефон координатора цього напрямку 37 64 24. І ще є притулки спеціальні, так? Поки в нас є один притулок, один. Це в місті Вознесенську. Але питання щодо мережі таких притулків буде розглядатися на заступному засіданні Координаційної ради з питань сім'ї, жінок та дітей. Друзі, і так у нас залишається хвилина. І якщо підбити підсумок нашої сьогоднішньої бесіди, будь ласка, Оксана Русланівна.
Я хочу звернутися до наших глядачів, сказати їм про те, що не треба соромитися цієї проблеми. Будь ласка, звертайтеся до нас, ми зможемо допомогти вам і надати ту допомогу, яку дійсно ви потребуєте. Світлана Вікторівна, будь ласка. Не залишайтесь на самоті зі своїми проблемами. Для цього є ми, соціальні працівники і фахівці, які допоможуть будь-який час. Головне, що люди повинні знати про те, що вони не залишаються на самоті, а що є служби, які готові їм допомогти реально. Головне, що реально, не на словах, а на справі. Спасибі вам, що ви були у нас в студії. У нас сьогодні в студії були директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчиєва та директорка обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Янковська. Ми говорили про протидію домашньому насильству. І вже завтра перша мобільна бригада починає свою роботу. На все добре.